Ми побачили і почули ворога, який і спілкувався і по телефону, і бачили рух від ворога, це метрів 80. Нас противник не виявив. Наша задача була, щоб ми непомітно підібралися як ближче, виявили, скільки є противника, і знайшли місце для розташування наших сил. Як розвідника, перший вихід. Ми просувалися в сіру зону. Це була дорозвідка, ну і розвідка. Група складалася з трьох людей. Виходили, ну зрозуміло, з наших позицій. До цього продивився дрон на наявність ворога. Чи рухається він, і дали нам інформацію про те, що нікого не було замічено, ми вирішили. Ну, просувалися ми дуже повільно, але було складно, бо там дуже багато гілля, це шум, і було години 3 або 4. Ми побачили і почули ворога, який і спілкувався і по телефону, і бачили рух ворога. Ми це все спостерігали, знайшли місце дуже тактично важливе. Ну, тобто звідти все цінкується, все видно і ну, позиція дуже гарна була. Потім ми завели туди людей, показали, і все, вони окопалися там. Всі молодці, всі працювали на вищому рівні. Найскладніші це завдання, це штурм. А коли нам дають завдання штурм, треба зачистити посадку. Одну, потім ще одну. Це дуже тяжко і морально, і фізично. Але всі завдання, котрі нам давали, ми їх виконували. І успіхи були всюди. Це відбувалося на Бахмутському напрямку. Ця посадка була метрів 500 вздовж. Спочатку відпрацювали бульдогом, працювали, потім зайшли в посадку. Нам головне було зайти в посадку, це було саме найскладніше. Але, як виявилось, ворог відступив, ми зайшли в посадку і ну, зачистили. Зачищали довго. Так, вони відступили від краю посадки, який був більш ближче до нас, до наших позицій. Ворог відступив і там засіли вони. Безпосередньо метр від кожного з нас був противник. Просто підходили до їх нор і або кидали гранату, або стріляли. Просто сиділи в норах. Вони не виходили. Ми просто
кричали їм: «Здавайтеся, якщо ви виходите, ми вас не вбиваємо». Декотрі виходили, ми взяли двох полонених, а інші відмовилися. Я з ними сильно так не спілкувався, бо в мене не було часу, я робив свою роботу. Ми просто їх взяли, знаю, що одного взяли десантника, а другий був зеком. Відпрацювали дуже гарно, БПЛАшники теж працювали, дивилися, допомагали, коректували. Всі працювали злажено, не було, кожен знав свою роботу. Ціна дуже велика. Дуже. Треба, щоб наші ті двоє карандашика, хтось з них підтягнув ноші, як прийняв. Ви уявіть собі, якщо вам прийдеться хоч раз в житті подзвонити до дружини цього чоловіка і сказати, що його нема. Саме найважче – це втрача побратима. Я хочу сказати цивільним хлопцям, які зараз на гражданці, нехай готуються, бо нас все менше, але нехай готуються змінити нас. Немає сумніву, тому що це наша земля і ми будемо йти до останнього. Ми повинні забрати те, що наше. Він противник психологічно, та на нього дуже великий тиск. Бо він розуміє, ми йдемо вперед. Вони або тікають, або здаються, або просто до останнього стоять. Ну, а в будь-якому випадку, навіть якщо він стоїть до останнього, його знищують.